народились ми великої години, з пожеж війни і з полум'я вогнів. Плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів. Плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів. Благословений Бог дар завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господеві помолімся. Господи помилуй. Отче будівничі людського роду, подателю духовної благодаті і вічного спасіння, сам Господи, пошли Духа Твого Святого з небесним благословенням на цю пам'ятну дошку, присвячену отцю Андрію Бандері, і благослови її своїм небесним та заступництвом, щоб хто буде кона йти і хреститися, вона була заступництвом. От ти благословляєш і освятуєшся, Христе Боже нам, і тобі славу і даємо Отцю, і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Благословляється ця пам'ятка дошка благодаттю Всесвятого Духа. Окроплення буде цієї священної ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки вічні. Він поки що Іван. Премудрість, чесніше від керовинів, і незрівняно славнішу від серафів, що без утріння Богослова породило, сушу Богородицю тебе величав. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі. Воскрес із мертвих, істинний Бог таш, молитвою пречистої своєї матері всіх святих, помилує спасе нас, як облах, і чоловіку любе. Амінь. Кожен народ має право на свою незалежність. Кращі його сини і дочки, найбільш свідома частина нації, інтелігенція, не визнають окупантів. Це є девізом, принципом, епілогом і прилогом отця Андрія, який благословив, а що більше, ще важливіше, виховав свого сина в патріотичному дусі, який зумів організувати кругом себе найкращих синів і дочок України, щоб стати один ряд, одну фалангу, один рій і боронити волю і незалежність України. Я радий, що в імені митрополита Володимира я стою сьогодні тут і мав нагоду посвятити цю пам'ятну дошку, яка має нагадувати всім нам, молодим, сивочолим, різним віком, що Бог і Україна разом. Нехай ця постать цього великого сина української землі, сина греко-католицького священника, додає кожному з нас сили, додає нам витривалості. І саме основне, нехай розвіює сумніви в тих, які час до часу приходять в ухо або в той шепче різні сумніви. Нехай ця постать розвиває ці негативні сумніви. Зараз ми ліворуч від мене помолимося панахиду за отця Андрія Бандеру, за його царство небесне, за його спокій. Прошу. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати. Ой,
лісі, в лісі. Під дубом зеленим там лежить повстанеця Жень поранений. Ой, в лісі, в лісі. Під дубом зеленим там лежить повстанеця Жень поранений. Ой, лежить він, лежить. Терпить тяжкі муки без лівої ноги, без правої руки. Ой, лежить він, лежить. Терпить тяжкі муки без лівої ноги, без правої руки. Як прийшла до нього рідна мати його, плаче і ридає, жалує його. Як прийшла до нього рідна мати його, і ридає, жалує його. Ой, сину ж мій сину, вже навоювався, без правої ручки, без ніжки зостався. Ой, сину ж мій сину, вже навоювався, без правої ручки, без ніжки зостався. Мами ж наші мами, не плачте за нами, не плачте за нами, гіркими сльозами. Мами ж наші мами, не плачте за нами, не плачте за нами, гіркими сльозами. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати. Батько наш Бандера, Україну будем воювати. А ми з москалями дай не в згоді жили, на самого Петра у бій не вступили. А ми з москалями дай не в згоді жили, на самого Петра у бій не вступили. Москалі тікали, аж ловки убили, а наші за ними постріли били. Москалі тікали, аж ловки убили, а наші за ними постріли били. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати. Ой, як мати сина свого поховала, на його могилі слова написала. Ой, як мати сина свого поховала, на його могилі слова написала. На його могилі слова написала, слава Україні, всім героям слава. На його могилі слова написала, слава Україні, всім героям слава. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати. Батько наш Бандера, благословений Бог, на сокрилі мовчанка, і на віки вічні. Амінь. Боже, святий кріпкий, святий безмерний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безмерний, Господи,
Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Ми даємо з предвічним твоїм отцем,
Пресвятий Твоїм живопорядком Твоїм духом, нині про все час і на віки вічні. Упование наше слава Тобі. Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог, та що живими, і мертвим володімо, Добре чистої своїй матері, святисланих всехвальних апостолів, преподобне богоносниці наших всіх святих, душу свою отця Андрія, оселях праведного селення лоня Авраама упокоїть, і до праведи причислить, а нас помилує спасе, як Богий, і чоловіка люба. Вічний покій подай, Господи, спочинемо слузі Твоєму, отцю Андрію, і вчини його, Господи, вічною пам'ять. Великого сина українського народу, отця Андрія, Отче наш, що є син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу,
але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Ослаби, остави, відпусти його прорішення, вольні і невольні, свідомі, несвідомі, що вдень і вночі. Все простимо, Господи, бо ти благий і чоловіколюбець. Амінь. Вічна я пам'ять, зі святими упокой Христи, вічна я пам'ять. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Все чесний наше, дорогий Отче, лікарю, ви, напевно, пригадували себе, коли ми не знали, що маємо робити з Радянським Союзом, то ви, Отче, ви вже шукали пригоди на горах, де ходив Петро і Павло, і вони були святими. І ми дуже любимо в нашій митрополії отця Олега, бо він є один із перших, який керував шлях нашої церкви. Він був, я пам'ятаю, наймолодшим кандидатом богословських наук на цілій нашій планеті. І це для України, це був для нас дуже сильний духовний поштовх. Отче Олеже, ми дякуємо вам, що ви були ведені, ваші вітрини, вони завжди були налаштовані на Святого Духа. І, незважаючи на ті роки, що посиділа борода, ваші вітрини, вони завжди готові на дії, на ласки Святого Духа. Тому дай Боже вам здоров'я, щоб ваші вітрини, здоров'я, ви були відкриті, а Дух Святий, він провадив вас. Ви є такий чоловік, що видаєте натхнення нашим молодим хлопцям. І пройшло 30 років, вони вже зможніли, але вони кажуть і пам'ятають, ви приходите, бо отець Олег Каспів сказав так, і вони чітко усе те виконували. Дивіться, отче, на ті вітрила вони мають мати корабель, правда чи ні? Наша церква, вона була побудована як той ковчег, як той корабель. Ви є нашими крилами, а також з нашого ковчегу випнув маленький човник. Тому ми вітаємо тих наших дітей, які продовжують плисти на цьому нашому човнику. Де наша чарівна шановна пані Ірина? Ми запрошуємо, є онук отця Андрія Бандери, тому ми запрошуємо його на кілька хвилин, прошу підійти ласкаво сюди, щоб ви мали таке духовне слово. Дозвольте мені від родини отця Андрія Бандери привітати всіх краян, жителів села Тростянець. Відчина на цій парафії був з 35 по 41 рік. Як він згадував, що йому дісталась дуже добра парафія,
адже попередник, який був проголошеним священником, 10 років отець Дерлича, був дуже щирим патріотом України, і він виховав покоління в цьому селі, щирих українців. Тільки у світових річцях цього села було загинуло 20 людей. Прийшло майже 80 років того часу, як військові окупанти забрали з цього села вночі діда Андрія, двох діток Оксану і Марку, які були ще дівчатами, і розділили їх вже у Львові. Діда забрали в тюрму НКВД, а дівчатам дали по кісткам по 25 років вислужили собі. Недовго він був у тюрмі НКВД. 8 травня 41-го року був винесений вирок про розстріл діда. І в вироку було написано, що дається 5 днів на оскарження цього вироку. Але вже 10 числа, 9 липня, вирок був винесений. І по сьогоднішній день ми старалися знати, що де є могила, і так і не знаємо по сьогоднішній день, де могила. Я є наймолодший онук однієї із зочок, яку він за своє дівчини, я маю ще 7 дітей, міг відвідувати. Твоя мама Володимира вийшла за Федора до віка, і весілля було в волі Задервацькій, де він був на передній парафії перетрасенцем. Мікрофон говорить. І пізніше звук. З усіх дітей було багато. І Степан оженився, і Василь. Але на сьогоднішній день дуже мало є залишено коріння Бандеївців. Найбільше мама моя мала 6 дітей. Я був наймолодший. Коли маму забрали до тюрми у 46-му році з батьком, мені було 8 місяців. І ще 6 дітей забрали у дитячий садок. Потім нас брат батька Юрко із села Граб'янки забрав під опік усіх. Хоч москалі казали, що ми не будемо пам'ятати, хто були їх родителі. Але ми по родині і по священниках розійшлися, виховались і не втратили свою віру і пам'ять. І на сьогоднішній день пам'ятаємо про вчинки, діла наших славних діда, його дітей, які всі відійшли у вічність. На сьогоднішній день ще в Канаді є онук Андрія, сина Степана Бандери. І тут на сьогоднішньому святі є також інші родичі. Це діти мого брата Володимира, мікрофон ви. Сестри Мирослави і дочка однієї із Марії Возняк, Бандери, Заливахи, онука Яренка. Так що ми пам'ятаємо, шануємо пам'ять і дуже вдячні, що ви підтримуєте ці помисли, ідеї на сьогоднішній день є вірними Україні. Дякую. Бог дав нам руки. Руки, щоб будувати. Руки,
щоб любити, руки, щоб допомагати, руки, щоб захищати. Але людина зробила усе по-іншому. Руки, які любили, стали ненавидити. Руки, які будували, стали руйнувати. Руки, які допомагали, стали байдужі. І тоді Бог подивився на своє творіння і простягнув світу свої руки. Але люди прибили ці руки до Христа і сказали: «Лишайся там!» Але він не лишився, він воскрес. І зараз Бог ходить по вулицях наших міст і простягає світу свої пронизані руки. Одні приймають його, а інші відвертаються і йдуть у вічну погибель. Що вибереш ти? Спробуєш не бачити, не чути, або віддаси йому своє серце. Перед тобою вибір. Ми обираємо Бога. Дякуємо нашим учням. Дозвольте ще в сам кінець, адже ми плаваємо на тому кораблі, маємо маленький човник, маємо вітрила, які зарячені Святим Духом. А тепер ми скажемо, що дійсно ми посилаємо молитву до неба. І це є наскільки такий потужний сигнал, що небо воно відкрите для наших молитв. Отже, маленькі діти на цьому човнику вони також хочуть плисти. І ми усі складемо сьогодні, відновимо таку присягу. Прошу усіх, ми тричі будемо всі разом промовляти. Віримо, пам'ятаємо, молимося. Тепер усі віримо, пам'ятаємо, молимося. Віримо, пам'ятаємо, молимось. Прошу, виходіть. Ми запускаємо нашу молитву до самого милосердного Бога до неба. Ох ти. Також після молитви просимо депутата Верховної Ради Ірину Фаріон, щоб вона мала слово. Просимо підійти сюди. Ну, молодець, Фаріон приїхав. Как?
відійдіть трошки далі, ці шарики. Подякуємо дітям. Так, тут що вони далі прийшли до вогу. Ні, так, так. Ні, так, так. Ні, так, так. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Героям слава! Чи ви чуєте мене? Чи голосніше? Отже, шановне панство, вчора було 80 років тому, як відповідно до вироку молодшого лейтенанта на прізвище Войцехівський, отця Бандеру було розстріляно. Лише ймовірно ми можемо вважати, що похований він неподалік від Києва у Биківні. Тіло розстріляти можна, але не можна розстріляти духу, не можна розстріляти віри, не можна розстріляти переконання. Тому до цієї прекрасної тріади, яку запропонував отець Ігор, що ми молимося, віримо, пам'ятаємо, я смію додати, боремося, відплатимо, ніколи не забудемо того, що робили з нами і що роблять сьогодні. Отець Бандера, коли покидав ваше святе село, з якого, кажуть, вийшло щонайменше 100 січових стрільців, які потім пішли до української Галицької армії, покидаючи це село, казав: «Згадайте нас, нас вивозять». Тоді, 23 травня, у ту страшну ніч, увірвалися до їхньої хати тут, у вашому святому селі, і сказали цією дикою варварською мовою, якою сьогодні говорить половина країни: «Собирайтесь, ми везем вас в другу область». І ось так, як вони були, Марта, Оксана, отець Андрій, пішли у засвіти. Марта з Оксаною на 48 років у Сибір, а отець Андрій у київське НКВД, у церкву, що на Володимирській, 33. Там його змусили написати ці так звані зізнання. Ці його зізнання сьогодні для нас насправді є молитвою служіння своїй ідеї, Богові, батьківщині, землі. Коли у 1934 році до смертної кари спершу у Варшаві, а потім у Львові засудили його видатного сина Степана, то і тут в селі, і по всій країні казали йому: що ж ви за священник, що народили убивцю. Він піднімав палець догори і казав: «Бандерів буде ще знати колись цілий світ». Зверніть увагу, панове, на цю форму бандерів, себто цілу родину. І як приємно, як відрадно, і які це святощі сьогодні для нас, що є нащадки по лінії Володимира тут. І ми маємо можливість доторкнутися до них, стояти поряд з ними і продовжувати ту справу, яку започаткував рід бандерів, а саме основний родопродовжувач, родотворець Іван наприкінці 18-го, на межі 19-го століття. Отже, тоді отець Андрій Бандера казав, що мій син захищає свою землю, мій син служить Богові, а польська преса до такої міри була вражена чином дітей отця Бандери, що казала: так, вони порушили закони польської держави, але вони вбивали задля своєї ідеї. Ви, поляки, 17 років не хотіли знати, хто такі русини. Зато тепер, за кілька місяців цього судового процесу, ви всі добре знаєте, що з русинів сталися українці. І ми сьогодні можемо стояти тут, біля цієї святої церкви, ходити до неї, бачити один одного, спілкуватися, передавати ті ідеї тому і тільки тому, що були такі жертовні і віддані люди,
не роздерті сумнівами, як кожен другий сьогодні українець. Абсолютно спраглі на панування на своїй землі. Це, власне, те, чого нам так бракує сьогодні. Чому полягає наше основне завдання? Аби ми сьогодні цю молитву винесли максимально на овид усієї країни, аби уся країна зманкуртована, спопсована, збольшовичена, звідступлена, побачила, як у цій українській меці, у селі Тростянець, звідки забрали його тіло, але не могли знищити цю ідею, як ця ідея має сьогодні йти усією країною. Наступного понеділка на каналі НТА о 20-й годині я спробую зробити студію про отця Андрія Бандеру, яка буде називатися «Ген українців», де я спробую за півгодини розповісти нашому з вами надзвичайно слабкому суспільству про те, хто був цей чоловік. Він сказав, що виховав усіх своїх дітей, сімох, націоналістами. І сказав, що всі його діти мали однаковий світогляд. Отець Олег на службі наголошував, як це важливо нашим дітям передати ці ідеї. Отець Бандера розумів, що він іде на смерть. Але він казав, що ця смерть від ворога пришвидшить його зустріч із Богом. Себто це чоловік, який був одержимий тим, на що таке слабке сьогоднішнє суспільство, отруєне примітивними матеріальними благами. Але, панство, коли вмирає ідея, матерія розсипається сама собою. Не може бути ні соціально, ні економічно потужним суспільство, якщо воно не має віри в свою землю, в своїх провідників, в свої високі націєцентричні ідеї, ті ідеї, завдяки яким сьогодні ми маємо найпотужніші країни світу, але серед тих найпотужніших країн світу нема нашої. Тому що наша ще досі за 80 років не усвідомила, що найосновніша ідея – це та, про яку сказав отець Андрій Бандера. У своїх зізнаннях він написав: «Я – український націоналіст, націоналіст, не шовініст. І мій ідеал – це соборна українська самостійна держава». Отже, ми маємо церкву греко-католицьку, яка нас в Галичині врятувала від морального розкладу. Церкву, яка зберегла нашу з вами ідентичність. Тому не випадково отця Бандеру, який став капеланом української Галицької армії, називали революціонером у рясі. Згадують, як він з причепленою шаблюкою з лівого боку чинив переворот у Калівському повіті. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що церква ніколи не була і не буде поза державою і поза політикою, всупереч тому, що написано в Конституції. Навпаки, коли творили цю державу, церкву у 1596 році, саме ця церква тоді була покликана цілому світові показати потужну, сильну націю. Поляки з нас сміялися і казали «хлопі і попі». Але ці попі, про які казали поляки, врешті-решт виростили цілий легіон націоналістів. А батько, отець Андрій Бандера, виховав тих сімох легіонерів, усіх до нього педагогами, а усім синам дав високу освіту. І всі ці сини, і Олесь, і Богдан, і Степан служили тому, чому так не вміють служити сьогодні українці. То нехай ця сьогоднішня святочна і водночас поминальна подія ще раз подзвонить нам у душу з тим, що ми не маємо права відступатися перед подвигом тих людей, які діяли тоді у набагато складніших обставинах, ніж ми сьогодні. І яке це щастя, що ми родом з Бандерів. І світ, на правду,
вже весь знає, хто такий Степан Бандера. І має ще знати, хто такий Андрій Бандера. Бо він, Бандера, ділить усіх нас на живих і на мертвих. Живих у духові своєму і мертвих у своїй зневірі. Слава Україні! Героям слава!